Орендувати ліжко віднедавна можна у Вінниці. Хостел – новий вид економ-житла у найм набирає обертів. Приймає туристів, студентів та переселенців зі східних областей України. Що пропонують постояльцям, дізнавалась наша Тетяна Орлова. Хостел «Новий вид житла в найм» з'явився у Вінниці. Цьому посприяли туристи та переселенці зі Сходу. Основна відмінність від готелей та квартир в тому, що в оренду здаються не кімнати, а ліжко-місця. Їх з'явилося дуже багато вже в місті Вінниці. І це дозволяє, в принципі, навіть якщо люди переселяються, на тимчасовий прихисток якийсь, для того, щоб вже щось підшукати більш нормально, конкретно, знайти роботу і вже тут осісти. Є люди, які приїжджають по бізнесу, але вони мають определений ліміт фінансів, і вони вимушені зупинитися в такому економ-класі номерів. Також є люди, туристи, це групи, яким організовують відпочинок турагентства, з якими ми маємо договірні відносини, і вони поселяються повністю весь наш номерний фонд хостела. Також є студенти, які приїжджають для того, щоб здавати екзамени, і у нас залишаються. Бували люди, які приїжджали на спортивні соревновання, також залишалися у нас. Як правило, хостели організовують в гуртожитках, приватних будинках і навіть у квартирах. В останніх ліжко-місця здають чимало вінничан, звісно, напівлегально. Зареєстровані у місті хостели реально порахувати на пальцях однієї руки. Ценовая политика от 80 гривен до 350 гривен за номер. То есть, если мы говорим 80 гривен, от 80 гривен – это одно койко-место в пятиместном номере без удобств. Зручності для таких номерів спільні – щось на кшталт гуртожитку. Щоправда, за стандартами Міжнародної федерації хостелів, душовою може користуватися не більше 15 чоловік. Всі наші гості, які проживая в номерах без удобств, имеет возможность воспользоваться общим туалетом и душевой. Вот здесь вот туалет, также душевые, вот, умывальники для каждого и также душевые кабины. Можете посмотреть. На одну людину має припадати не менше 5 квадратних метрів у спільному номері. Тобто, якщо заїжджає група більше одного чоловіка, це від 2 до 3 чоловік, то це такий трьохмісний номер. Он без удобств идет, удобство на коридоре. То есть каждый может человек себе взять и отдельное койко-место, потому что хостел подразумевает собой, это человек имеет возможность покупать не просто номер, а отдельную кровать для того, чтобы переночевать. Вот есть шкафчик, он может его даже закрыть на замок, и никто не будет иметь туда доступа. Перші хостели у світі з'явились в Німеччині ще на початку ХХ століття і швидко поширились Європою. В Україні ліжко-місця почали здавати з 2005-го, коли столиця приймала фанів Євробачення. У Вінниці хостельний рух лише набирає обертів. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».